Скажіть. Ми йдемо до тебе в гості, скоро будемо на помості. Ми йдемо до тебе в гості, скоро будемо на помості. Казав мені батько, щоб я оженився. По сусідках не ходив. Це, мабуть, що, Примаченкова хата, а? Оце мені серед літа, потре, по піску, на санчатах. Пилип! Чого? Давай, до солії, Пилип. Пилип, до солії, Пилип. Вийте! О, не наче люди вже позбиралися, за столи посідали. Холодна, холодна! Холодна, як жачка! А ти мені хто дав? Курітку! Ану, братику, давай сюди. Наливай, наливай. Шановні гості, хочу випити цього келиха за здоров'я нашої славетної художниці, нашої мами Марії. Ще давай! Ромашки! Васильки! А ну ще давай! Узо! Черемха! Шевіця! Айстри! Маріліно! Краянки! Я ж казав, що все благополучно закінчиться! Ще не таке буде! Ось побачите! Ось побачите!